Привіт, колеги! Всіх радий вітати на каналі. Сьогодні буде відео просто про дощечки. Ну, можливо, не дуже просто. І, можливо, не про прості дощечки, а про дошки розділочні. Чесно кажучи, це взагалі мої такого плану перші розділочні дошки, ну, якщо не вважати якісь там фігурні дошки в вигляді риби там, чи ще чогось для нарізки. Це ще, можливо, там з часів училища. От. А це звичайні такі розділочні дошки. Ну, вони трошечки специфічні. І є тут трошечки історії, яку я вам зараз розкажу. Справа ви бачите дошку, яку я зробив. Зліва ви бачите дошку, яку зробили інші майстри в фабричних умовах. Тобто це така фірма, яка позиціонує себе такими аксесуарами дерев'яними для кухонної мебелі. Ну, звичайно, не для простих кухонь, тому що тут може дошка коштувати, як пів простої кухні. Це для якісних, дорогих кухонь. Для людей, які знають ціну натуральному дереву і столярній роботі, якісній. От. І там на дальньому плані такий мій експеримент, про який я розкажу трошки пізніше. От. А тут зараз розкажу про дошки. Ну що ж, поїхали. Так, ну давайте я розкажу спочатку про дошку свого виробництва, скажімо так. От. Звичайно ж, провірочний кутник відомого виробника нашого. От. Бачимо, нічого не гуляє. Все чітко. Ну, тобто, все чітко стоїть. Без жодних зауважень. Знаю, чи видно на камеру, чи не видно. Ну, достатньо добре. Ну, зараз побачимо цю дошку. Бачимо. Ну, такий пристойний перепад. Ну, окей, давайте я розкажу вам про цю дошку. Бачимо, як вона зроблена. Тут торець заклеєний. Тут також планка йде. Зараз я перекину на другу сторону. Але ознайомлю вас з габаритами. Це є 846 на 480 в плюсі. Що це за дошка? Це дошка, яка вкладається, є висувний ящик, ось, скажімо так, стоїть чи так, чи під праву, чи під ліву руку, тут я вже не знаю. І там нарізає щось собі хтось, і там відерце буде, тобто ємкість для сміття, і згорнувши, можна туди поскладати. Потім дошка піднімається там і забирається, викидається звідти те сміття. От. Дошка сама товщиною 28 мм. Так, тут вибирається от така четверть вибрана. З цієї сторони на тій планці четверть вибрана, а тут просто доклеєна планка у рівень з четвертю. От. Ну, в принципі, сама дошка також проклеєна. Можна. Радіус випилений круг. Круг діаметром 225 мм. Цей отвір, це дзюрка.
Тут ця планка присаджена на, ну, приклеєна через ламелі. І сама дошка, бачимо, набрана з таких, ну, тобто з таких сендвічів. Тобто вона переклеєна кілька разів. Можна побачити єдине, що на цьому, на цих торцях. Бачимо. Ну, це зроблено для максимального скріплення і для максимальної надійності. Тобто, щоб дошку не крутило. От, і була максимально стабільна. Це є дуб. То є дуб. Під трьома шарами масла One Step. Фестулівське масло від Wooden Studio. От, достатньо якісне і максимально екологічне для таких робіт. Бачимо, яке покриття. Ну, дуже гарне. От така дошка. Ну, давайте розглянемо ще цю дошку. Що це за дошка і в чому вона тут знаходиться? Ну, це попередньо замовник, тобто виробник кухонь, замовили собі виконавця. Скажімо, ну, на іншій фірмі, яка займається кухонним начинням, таким, може, елітним, може, не елітним, але дерев'яним. От, і от вони таке зробили, таке от склеїли. Бачимо, яка якість. Тут вже хлопці просто пробували щось фрезернути, щоб зняти якусь напругу. От, але тут, я думаю, що, ну, як бачимо, ніякого результату то не дало, та й воно не могло нічого дати. Тобто, от, ну, бачимо самі. Не знаю, чому так вийшло, не буду тут оцінювати. От тут лопнуло на торці. Ну, в принципі, я собі догадуюся, чому так вийшло, але я не буду оцінювати, тому що я не знаю всіх нюансів. Бачимо, тут просто щось відійшло. Ну, от такого типу. Тут такі самі розміри. Ну, можливо, плюс-мінус. Бо я, в принципі, цю робив по кресленню, яке мені дали. Тут є чуть-чуть відхилення, але не є суттєво. От. Ну, коротше, ту дошку. Бачимо, ту дошку покрутило. Покрутило і відповідно, ну, бачимо, ці такі от речі нарощування по довжині. Ну, це, як виявилося, неприйнятно для кінцевого замовника. Ну, погодьтеся, що це здешевлює виріб. От є дві дошки. От, і бачите різницю. Ну, видно неозброєним оком, не знаю, чим воно покрито. От, і, ну, в принципі, от така історія для порівняння. Так. Варіанти, які розгортаються. Це я просто записую. Ну, можливо, хтось із хоче щось таке зробити, чи хоче щось таке замовити, будь ласка. Ну, а це дошка. Не знаю, я такої дошки не бачив ніде. Комбінація. Комбінація склейки. Така дошка в мене вже була. От такий лист. Зараз скажу розміри. Ну, такий формат дошки. Це в нас довжина в нас. Довжина у нас 325 і ширина 256. Ну, от так. Що це таке? Це практично з відходів дошка, але вирішив проекспериментувати. Так? Це наклеєний. Сорі. Це наклеєний на пласт зріз торця. Сфокусує. От. Зріз торця я наклеїв, тобто дав витримку, потім рис моснув і зашліфував. Після того покрив також трьома шарами маслом.
One Step. От. Ну, це буде такий експеримент. Візьму до себе додому, побачу, як воно буде реагувати. Бачимо, тут зняв такі на кутиках фасочки. Хотілося щось трошки додати стилю модного. От. Ну, побачимо, як воно себе буде поводити. Просто, скажімо, з відходів зробив таку дощечку, яку буду пробувати експериментувати, як поведе себе отака склейка. І чи має такий варіант на життя. Ну, в принципі, от все, що хотів сказати. Трошки вийшло затяжне відео, але максимально хотілося передати інформацію. Ну, а вам робити висновки, вам робити якісь заключення. В принципі, все. Все, що хотів сказати. Якісь питання задавайте, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і переглядайте мої ще давніші відео. Все, зустрінемося. Thank you.